Яків Степанович – шанувальник консервації. Він щороку купує овочі, які потім готує за спеціальним рецептом. Саме легкий. На літрову банку, ложку солі, води, кропу, коріння петрушки, листя смородини і все. Своєї городини чоловік не має, але грошей на свої консервації не шкодує, адже дуже любить це заняття і вважає, що це чоловіча справа. Пані Людмила погоджується, консервувати овочі справді варто. До того ж, ціна на них якраз почала падати. Огірки вона продає за 5 гривень кілограм, кріп та петрушку – пучок по гривні. 3 головки часнику вартують гривню 50. В магазині кілограм солі – гривня 75, літр оцету – 3 гривні. З кілограма середнього розміру огірків можна закрутити 2-літрові банки. Тож сімейний бюджет, звичайно, постраждає, зате вона гарантує, всі овочі в неї безпечні. У мене хімії зовсім немає ніякої. Ми нічого не кропимо, абсолютно. Пані Надія також запевняє, її черешня натуральна, якнайкраще підходить для консервування. Кілограм ягід жінка продає за 15 гривень. Наша домашня черешенька в саду щеплена, ухажуємо, поливаємо. На базарі полуниця вартує 20, малина – 15 гривень за літрову банку. Для варення потрібен ще й цукор, кілограм якого можна придбати за 7 гривень. Зважаючи на це, варення задоволення не з дешевих. В магазині ж закрутки можна придбати дешевше. Але люди так звикли, що консервація – це не лише задоволення, але й необхідність. Що не підраховуючи витрати, все ж консервують. Звісно, дешевле. Ти це сама зробила, ти знаєш, що твоє. Що це твоїми руками. Купляю. Колись мала свою. Тепер вже все. Закриваю все, що тільки можна. У багатьох сім'ях консервація – святе заняття. Рецепти найсмачніших огірочків чи помідорів передаються з покоління в покоління. Газдині, які закривають городину вдома, кажуть, що в домашніх закрутках дуже багато переваг. І вони смачніші і дешевші. Пані Марія робить консервацію вже більше 40 років. Любов до цього заняття привила їй колись мама. В кожній банці щоденна праця жінки на городі, але доглядає за всім, що вирощує, з великою любов'ю, бо праця оцінюється дітьми та внуками. Люблю дуже закривати, бо розумієте, що коли зима йде і на дворі сніг, а у хаті так тепло, і коли йдеш у підвалі, все береш, то компотик там, то малина, то огірки, то помідори. Закручуємо вишня, це дуже корисно, ми печемо. А сок ми випиваємо. Ярослав Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.